Світ не без добрих і гуманних людей. Це вкотре довів випадок із порятунком лебедя. Днями в Реп'яший Яр прилетів лебідь, розповідає у своїх соцмережах Сергій Тимофієв. Знаний у нашому краї краєзнавець і пропагандист зеленого туризму. Знеселену птицю, що сіла прямо на шлях, принесли йому сусіди. Почалася епопея спасіння. Ветлікарня, обстеження, перетримка. Ось такого красення сьогодні знайшли в Реп'яшому Яру. То ми везли до ветеринара, він подивився, лебідь виснажений великим перельотом. В нього гематома є на ножці, але ветеринар подивився, сказав дати зерна, водички і на сонце, щоб вигрівався. Ну, спробуємо так. Шипить, значить, опирається, але годований, гарний птах такий. Будемо дивитися, що з ним буде далі. Пан Сергій з родиною зробили для лебедя плавучу годівничку і випустили птаха в озеро в мотелі «Фазан». Персонал має досвід утримання таких птахів, адже поруч живуть фазани, павліни і дикі качки, розповідає рятівник. Проте пише, що коли відвідав птаха знову, той змінив озеро на більш велике і залюбки ласує кукурудзяною крупою. Сподобалося, бачите? Зерно їсть. Жити буде і, напевно, набравши сили, порине в небо, пише пан Сергій. А в коментарях люди щиро дякують за таке чуйне відношення до білого красення.